Сьогодні відбулась надважлива подія. У Потоківському Старостинському окрузі відкрили поліцейську станцію у рамках проєкту Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України «Поліцейський офіцер громади», який ініціював президент України Володимир Зеленський. В той час, як хтось гине в окопах, віддає в тому числі і життя, ми маємо створити і забезпечити нормальні гідні умови нашим громадянам, щоб кожен отримав якісні послуги безпекового середовища, десь юридичну консультацію, десь просто добре слово звернувся і консультацію отримав. Полтавська область перша почала реалізовувати цю програму у своїх громадах. Пункти безпеки та поліцейські офіцери громади орієнтовані на потреби населення, забезпечення публічного порядку, безпеки та добробуту місцевих мешканців. Безпека полягає в тому, що людина може вийти в своєму селі, в своєму місті на вулицю, спокійно погуляти, спокійно вирішити всі свої організаційні питання, сходити до старости, сходити до магазину і повернутися додому. Що вона не буде боятися за те, як там діти на вулиці, чи безпечно їм, чи комфортно. І саме тому ми, коли спілкувалися з Євгеном Павловичем Рогачовим, прийшли до необхідності створення саме в Потоках поліцейської станції. Потоківський старостинський округ включає в себе 4 населених пункти – село Потоки, Соснівку, Малокохнівку та Придніпрянське. Новопризначений офіцер громади Стрючалін Володимир Федорович добре знатиме потреби мешканців цих населених пунктів і вчасно приходитиме на допомогу туди, де це необхідно. Дякую всім, хто долучився до реалізації даного проєкту. Дійсно, це дуже новітні технології в роботі поліцейського офіцера громади. Я вам обіцяю, ми дамо йому трішки часу, приїдемо, поспілкуємося з громадою. Я думаю, впевнений, що не пожалкує ні місцевий житель, ні орган місцевого самоврядування. Всеукраїнський проєкт «Поліцейський офіцер громади» реалізується в Полтавській області за підтримки керівника обласної поліції Євгена Рогачова, начальника поліції Кременчука Олександра Холондовича та міської влади. Також окрема подяка депутату Кременчуцької міської ради та підприємцю Віталію Котляру за сприяння у виготовленні поліцейської станції. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.